Та постепянка. То ж то попереді жне. Ага. А чого й нас подляш? Їм догонять. Ага. А чого й нас подляша приїхала? То у вас тут не подляша? Подляша? Чи Литва тут? Подляша. Бо був вчасний жив на Литві, то це ж там на Рерка. А то, а то откуда вона приїхала, та постепянка? Кажу, де ж він? То постепянки, то як називають? Там то матани які. Матани. Матан. А чого не матани? А я знаю. Бо по-матанську говорю. Так, а Литва, це де ви говорили? На Рока, туди во Литва. Масіво. Нікого, Масіво. Там все там в'язки. А под наше де? Поде. Городіська, Бориса. А чого там Литва? Бо так вони говорять. Де куди пішов? Де собаку погнав? Так що вони там дзекають? Ну, як на Литві, так? Як на Литві. Так у вас же тут теж там дзіця, так вроді теж дзекає, ні? Ну, дзекає. А там у Черемусі то так кумедно там говорять. Ну, якось, ні? Як? Бо ви ж там співали. Так? А як їх називаєте? Матані мухи. Ні, ні. І ти матане? Ні, матані. Матані там. Матані там, вчора мухи. А там шокол? Чи шокол? О, шокол. А шоколи? Шокол. Ні, то кедись такий пан, з ким працював, мовив. Шошони. А я вірчам шошони. То бо вони так кажуть. Шо. Як там перший раз заїхала, то я мало такий. Це де, в Черемші ви не понімали? Ну.
Ага. Ну, так як українці говорять, то ну, ми вами не розуміємо, трохи розуміємо, трохи ні. А Литву розумієте? О, Литву то добре. А Матане? Матане теж добре. Черенка бо тако потвердо говорять, а ті діти, ті, як на Україні. На Україні вас не дякають? Ні, на Саронщиця, то українка. Так, вот аж тоже говорю. Ну, тебя поняли, а не уже она будет шлитко. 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 Ну, так. А семья тычи? Я? Семья тычи. То там, может, тоже уже украинцы. Как вы называете семья тычи? Матане? То то... Не, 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 не. Не. Семья тычи то та, как у Путыя, по Черенку. Не, то далее еще. Ну, ну они так называют. Ага. Шошоны. Шошоны. Співання. Добре.